тільки дайте, я на вас роздивлюся. Що то за свитки на вас? Ох і свитки. А ну, бодай лише ніхто із вас побіжить на мої порядки, а я подивлюся, чи ми не боремося від на землю у полах, заплутатися. А який ти пишеш, що вже не посміяти? Ну, так от, ви будете сміятися, їй Богу, тут чую. Ого, як то? Батька? Ви, батька, я не подивлюся, одразу нікому не подарую. Як же ти зі мною будеш битися? На кулачки чи як? Та вже як доведеться. Давай сідь на кулачки. Подивлюся, що за нас так, у кулаці. Давай! Давай, сідь, кулаці! Давай! Тільки до того!